У Підмосков'ї впав пасажирський літак. Борт, за попередніми даними, належав авіакомпанії «Газпром Авіа». Він здійснював тестовий політ. Унаслідок трощі є загиблі. Більше подробиць за мить. Закликаю оформити підписку на канал «Сейчас» і ми починаємо. У Росії повідомили про падіння літака у Підмосков'ї. Згідно зі свідченнями, у п'ятницю 12 липня авіатроща сталася поблизу населеного пункту Коломна між селами Апраскіно і Мале Карасьова. У телеграм-каналах публікують кадри краху сухого суперджету 100. Самоліт зараз літав і упав десь туди за деревню, може, в поле. Тільки що прям секунду назад. Попередньо пасажирський літак, що звалився, довгий час кружляв в районі Воскресенська. Перед падінням суперджет подав сигнал лиха і намагався здійснити посадку. Упав він під час заходу на третє коло, пише паблік-база. При цьому на сервісі відстеження прольотів судно нібито досі перебуває у небі. Ось як описують аварію свідки. Був звук літака, потім затища і хлопок. І в повітря піднявся гриб великий в районі Малого Карасьова за цвинтарем «За лісом». Так от пише мешканка Коломни в місцевому чаті. За даними оперативних служб, авіатранспорт вилетів на випробування з аеродрому Жуковського. При цьому паблік 112 пише, що суперджет переганяли із заводу в Луховицях в аеропорт Внуково. На борту перебували три члени екіпажу, два пілоти та штурман, без пасажирів. За попередньою інформацією, вони загинули. На фото капітан повітряного судна, 53-річний Євгеній Булавка, разом із другим пілотом, 44-річним Максимом Лукмановим. Засоби масової інформації пишуть, що вони відвели літак подалі від населених пунктів. У результаті він упав у лісовому масиві. Разом з тим голова Коломни додав, що жертв серед населення на землі після катастрофи немає. Наразі чиновник виїхав на місце краху, там уже працюють екстрені служби. У Мінпромторгу Російської Федерації повідомили, що суперджет належав одній з цивільних компаній та здійснював перегінний рейс. За деякими даними, літак належав авіакомпанії «Газпром Авіа». Є інформація, що борт напередодні перебував на ремонті. Примітно, що це перший зразок імпортозаміщеного літального судна. Його називають дебютним великосерійним пасажирським літаком, розроблений у Росії після розпаду СРСР. Як бачите, досить показовий приклад успіхів російської авіапромисловості. Звісно, успіхів ми беремо у лапки. Тим часом російський слідчий комітет вже порушив кримінальну справу за фактом катастрофи. Нагадаю, що напередодні сталася ще одна троща екскурсійного літака. Про це ми вже більш детально говорили у минулих випусках, тому не перемикайтеся, всі деталі за мить. Я ж вас закликаю підписатися на канал «Сейчас», залишати свої коментарі, вподобайки і не забувайте натискати на дзвіночки. Таким чином ви будете отримувати від нас оперативні сповіщення і ми з вами будемо бачитися частіше. Тому до зустрічі! У Москві розгримілися потужні вибухи. В Сочі палає будівля суду. У Татарстані сталася авіакатастрофа, а Дагестан бунтує. Знову Росію спіткали неприємності. Ледь не в кожен регіон прийшло своє лихо. Що ж там коїться, дізнаємося за мить та поглянемо по той бік кордону. Я вам пропоную одразу підписатися на канал «Сейчас» і поїхали. Як пишуть у середу 10 липня, російські медіа знову Москва приймає у себе в гостях вогник. Очевидці чули вибух на Рубльовському шосе. Після чого на даху 17-ї поверхівки виникла пожежа. За даними телеграм-каналу «Шот», вогонь охопив горище і покрівлю висотки у Крилацькому. Люди евакуюються із дому самостійно, а що саме вибухнуло – уточнюється. Однак вогонь вже приборкали. Є попередні дані, що інцидент стався під час проведення ремонтних робіт. За даними МНС, постраждав один робітник. У нього невеликі опіки. Тим часом у Підмосков'ї вогнеборці МНС Росії загасили склади з ліками та пакувальними матеріалами у місті Стара Купавна. Ватра палахкотіла на 20 квадратних метрах, вогонь щинився ще з вечора. Постраждалих немає. Ще на один об'єкт впала іскра. У російському Волгограді почалася сильна пожежа на складі з переробки вторинної сировини. Величезний стовп диму помічений у Краснооктябрському районі. Його видно навіть із центру міста. Спочатку площа пожежі сягнула 500 квадратних метрів. Однак за кілька годин, як повідомляє МНС, вона збільшилася до 1200 квадратів.
Вогонь перекинувся на одноповерховий залізобетонний будинок. Полум'я швидко поширюється через горючі матеріали з спекотну і суху погоду. До гасіння вже залучено понад 70 спеціалістів, працює 24 одиниці техніки. Паралельно з цією бідою в Сочі стихія накинулася на будівлю Лазарівського районного суду. Вогонь, як пишуть Росзмі, вже ліквідовано. На піку природна сила накрила собою 600 квадратів. Евакуйовано 40 людей. Чи є постраждалі – поки під питанням. А причину пожежі не повідомляють. Шаленоспека провокує екологічні катастрофи. У Росії обіцяють нову хвилю 30-градусної задухи, що може ускладнити лісопожежну обстановку. Зокрема, у Якутії. Там і так тижнями борються з аномальними займаннями. За даними Оперштабу, станом на ранок 10 липня у республіці діють 140 лісових пожеж площею 501 тисячу гектарів та ще одна ландшафтна на 9 тисяч гектарів. Цього ж Якутії згоріло вже 1,2 мільярди гектарів лісу. Це трохи більше за площу Африканської Гамбії. Просто зараз вогонь гасять понад 1700 осіб, у роботах задіяно 112 одиниць техніки. Працює навіть авіація. У Забайкалі через пожежі запроваджено режим надзвичайної ситуації федерального рівня. Жителі селищ Новачара, Чара та Ікаб'є повідомили у соцмережах, що вони задихаються від диму. За словами селян, до їхнього Каларського округу вже прилітав губернатор Олександр Осіпов, однак візит нічого не змінив. Людям доводиться самостійно боротися із вогнем вже другий тиждень. Але замість того, аби зарадити жителям, силовики відправили слідчий комітет опитувати волонтерів, звідки ті дізналися про займання та що ж їх не влаштовує. От така от демократія по-російськи. Скажу навіть більше. Через дим та вогонь до людей з тайги почали виходити ведмеді. У Мурманській області тварини не дають працювати робочим. Компанія-підрядник звернулася до Мінприроди і попросила відігнати клишеногих з траси, що будується. Через задимленість авіакомпанії відкладають польоти на північ Забайкалля, але авіатрощ уникнути не вдається. Щоправда, не в цьому регіоні. У Татарстані, у районі селища Камське Устя, впав легкомоторний літак. Борт був екскурсійним, на ньому перебувала сім'я. Мати та донька, а також пілот загинули. Після падіння літака сталася пожежа, їхні тіла обгоріли. Батько вижив, госпіталізований у тяжкому стані. Причини аварії наразі невідомі. Приватний політ над містом – насправді достатньо коштовне задоволення. Сумнівна розвага з погляду техніки безпеки коштує від 9 до 29 тисяч рублів. Організувала її туристична компанія «Літай з нами». Нині вже порушено кримінальну справу за статтею «Порушення правил безпеки руху повітряного транспорту». Ну, а тим часом у Дагестані бунт. Жителі Махачкали вийшли на нічний протест через тривале відключення електрики. Світло у селищі Редукторному та частині Хасав'юрту зникло більше ніж на 2 доби. У будинках не працювали ліфти, подекуди не було води. А температура в Дагестані тримається на рівні плюс 37 градусів. Відповідно, ніяких тобі кондиціонерів. Масове відключення електрики торкнулося і жителів Ростовської області. Без світла залишилося понад 324 тисячі людей. Відсутність електрики було зафіксовано напередодні у Ростові, Батайську та Ганрозі, а також у Матвіїво-Курганському, Неклінівському та М'ясниківському районах. При цьому в Міненерго Російської Федерації заявили, що причина – аномальна спека. То це бумеранг, аби росіяни на власній шкурі відчули, як воно – переживати блекаут? Діліться своїми враженнями в коментарях. Не забувайте залишати вподобайки, підписуватися на канал «Сейчас» і натискати на дзвіночки.